Завантажують малька, товстолоба, карпа і білого амура на Новокаховському рибоводному заводі частикових риб. Працівники за допомогою кошиків для риби переносять малька зі ставка в спеціальні контейнери з прісною водою та киснем. Використовуємо 5 корзин. Одну несуть 2 людини. Всього 10 людей тут. Один подає корзину хлопцям, щоб вивантажити в контейнер. Двоє людей насипають в корзини. Один черпає. В середньому для такої роботи треба 15-20 людей. Не відтягти важко, бо великий потік води тягнемо, спротив сильний. Плюс пісок, мул знизу чіпляється. І риба теж сильна. Контейнери для перевезення риби встановлені на вантажівці. Стоїть бак кислородний також, який подає кисень в кожний бак. Це як пішли типу, німецькі технології. Всі шланги тут, які в баках стоять, всі колені лазером для гарної подачі кисню. Щоб риба почувала себе чудово. Що для риби потрібно? Набирати, головне, чиста вода, гарна подача кисню, і риба буде їхати чудово. Якщо хороша риба, то доїде далеко. Міняти воду, заправляти кислород. Навіть сутків 4 може їхати. Розводять рибу на підприємстві. Переміщують ці види до водойм державного значення восени. На підприємстві утримується ремонтно-матичне поголів'я, яке в подальшому весною відбираються полові продукти, які запліднюються. В нагульні стави випускається личинка або підрощений мальок. І восени відбувається процес їх переміщення до водойм загальнодержавного значення. Саме восени мальок набирає необхідну наважку, яка дозволяє йому перезимувати в водойм, адаптуватися до неї і далі вже набирати вагу з настанням тепла. Насамперед, вони не відтворюються в природних умовах самостійно. Тому завдяки тільки функціонуванню даних підприємств можна підтримувати цю як промислову популяцію видів риб, так і для з точки зору екології. Малька у кількості 255 тисяч екземплярів завантажили у контейнери 2 вантажівок. У Миколаєві о 15:00 на нижній набережній бульвару Адмірала Макарова вселяли малька в південний буг. З резервуарів рибу розвантажують за допомогою рукава, який прикріплений до люків. Подивитися на зариблення прийшов Володимир Люкшин з сином Богданом. Рад за те, що підприймається. Щасливий через те, що вживаються хоч якісь заходи для того, щоб відновити рибні ресурси нашого регіону. Зариблення роблять для покращення екологічного стану водойм області, говорить заступниця начальника рибного господарства Миколаївській області Євгенія Хиренко. Коли ми стикаємося з майже улітку кожного разу з проблемами таким явищем, як замор риби. Виникає це під час цвітіння синьо-зелених водорослей, тобто вони активно розмножуються і внаслідок відбувається нестача кисню і риба гине. Рослиноїдні види риб, яких ми сваємо зараз, вони поїдають якраз оці водорослі і це буде як запобігання виникненню масовим явищам загибелі риби у подальшому. Загалом за 2020 рік до водойм Миколаївщини заплановано випустити 500 тисяч екземплярів рослиноїдних видів риб. 255 тисяч екземплярів випустили сьогодні. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.